Зґвалтування у масажному кабінеті. 37-річний клієнт після сеансу попросив робітницю надати йому інтимні послуги. Почувши відмову, він декілька разів вдарив масажистку по голові. Потім, погрожуючи канцелярськими ножицями, змусив її задовольнити його неприродним шляхом, повідомляють правоохоронці. Наостанок чоловік ще й пограбував дівчину. Поліцейські затримали зловмисника. Виявилось, декілька років тому його вже судили за розбійний напад у масажному салоні. Цього разу чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі. Девушка занимается предоставлением массажных услуг, лечебного массажа, о чем у нее было размещено объявление на одной из соцсетей, а также доске объявлений OLX. Как она пояснила, что в 16:00 того же дня ей поступил звонок на телефон, где была произведена запись на данный сеанс массажа, и в 8 часов вечера пришел ранее неизвестный ей мужчина, которому она провела сеанс лечебного массажа, после чего он начал настаивать на том, чтобы она вступила с ним в интимную близость неприродным способом, но она отказалась.